я вас вітаю. Сьогодні ми приступаємо до нової роботи. Будемо декорувати дану кімнату, кімната-зал. Будемо декорувати стіни, відкоси. Ось така у нас є конструкція. Також будемо її декорувати. Декорувати будемо лавою. Штукатуркою декоративною лава. Перед нею будемо фарбувати інамлатексом матом. Перед фарбуванням будемо ґрунтувати акрилків ґрунт. Ну і все вже зашпакльовано шпаклівкою акрил шпатель фініш. Все торгової марки Фейдал. Матеріалам довіряємо і працюємо з ними. Як зазвичай, ґрунтуємо валік з середньою борсою, можна з великою, можна з маленькою. І прогрунтовуємо все ретельно, для того, щоб у нас основа була міцна і надійна. Прогрунтовуємо гарно, не жаліючи. Просто підтікання вибираємо і все. Лава взагалі такий специфічний матеріал, який може покрити багато таких нюансів, як то кажуть. Тобто перекриває деяку кількість недошпакльованих моментів, царапинки, але все одно потрібно старатися для неї підготувати стіни ідеально. До речі, цю частину ми будемо робити в сірому кольорі, відділяти, а основа вся буде у нас в базі. Біла підложка, тобто інамлатекс, і в базі лава. Лише на цей кусочок будемо колорувати. Так, ну, зараз ретельно проходимо ґрунтівочкою, далі будемо. Завтра будемо фарбувати, тому що ґрунтівка повинна що висохнути і схватитися. Для цього потрібно як мінімум 12 годин. Тому останні процеси будуть завтра. Фарбування проводимо по звичайній схемі, стандартній. Покрашуємо маленьким валіком, ці місця, де важкодоступні. Звичайно ж, все обклеїлися малярною стрічкою, бо потім чистити не хочеться це все. Проходимо маленьким, а потім проходимо великим. Головне розкатати фарбу. Фарба добре покриває, але все одно потрібно фарбувати два шари. От один шар ми вже наложили, підсохло, тепер ми фарбуємо вже інший, другий раз. І воно вже покриває набагато краще. Потім беремо великий валік і закладуємо гарно нашу стіну. Саме основне прибирати попадають такі моменти. Наприклад, від валіка, бо валіки беремо не з дорогих, а з дешевшого сегменту. А чим дешевший валік, тим більше з нього може випадати всякої непотрібної ерунди. І розкатуємо гарно. Нагадаю, під лаву можна деякі погрішності опускати, але не критично. Декорувати ми будемо навіть відкоси. Стіни ми вже почали декорувати, частину наносимо лаву. До речі, заздалегідь ми пройшли валіком. Нанесли тонкий шар розбавленої лави. Це для того, щоб не було переходів, бо стіни в нас великі. І щоб не виникло ніяких переходів і різниці в тонах і в слоях нанесення, то ми прокрасили, нанесли шар лави рідкою валіком. І тепер будемо вже кельмою наносити основний шар. Декоруємо відкоси, тільки потрібно розуміти одне. Відкоси можна декорувати, але якщо вони добре утеплені і підготовлені до цього моменту. У нас відкоси утеплені
стіродуром. Зовні зроблений фасад, перекрито частину профіля віконного, який має промерзання. Тому вологи в нас 100% не буде. Ну і відповідно ми можемо наносити декоративні покриття на відкоси. Бо якщо цього не зробити, не підготувати, то з'явиться точка роси. І будь-який акриловий матеріал, будь-яке декорування, воно просто полізе і буде лущитись і відшаровуватись. Тому заздалегідь потрібно про це пам'ятати і підготовлювати ці всі процеси. В даному випадку у нас все готово. Ми декоруємо як стіни, так і відкос. Це дуже добре рішення, тому що білі відкоси, всі зрозуміють, що на них з'являється багато небажаних різних подразників. Ну, тобто, мушки літають, і жучки сідають, павучки. Все це залишає по собі сліди своєї життєдіяльності. І потрібно завжди перефарбовувати. Декорування, по практиці знаю, на ньому взагалі ще нічого не видно. І все ж таки його також можна реставрувати. Багатьох відео вже як інші майстри, так і я вже показував, що воно все реставрується. Наносимо, як завжди, невеликим шаром. Тими круговими довільними рухами розносимо матеріал по нашій основі і даємо певний час йому випустити вологу, як то кажуть. Буквально там 5-10 хвилин, потім ми ще раз його перетягуємо. Замовники вибрали такий стиль нанесення, тобто без вензелів всяких, без помазків видних. Просто такий у нас абстрактний малюнок. Без видимих помазків. Тому їх потрібно затушовувати, закривати другим і третім шаром. Тобто весь процес у нас поділяється на 4 етапи майже. Майже, а на 4 етапи. Перший наносимо. Розтягуємо його, потім другий етап проходимо, розтушовуємо наші помазки оці, робимо їх меншими. Третій етап накидаємо ще певну кількість матеріалу локально, тобто беремо, додаємо там, іменно в деяких місцях. І четвертий етап, потім цей весь матеріал ми знову затушовуємо, заглянцовуємо. Це потрібно, звичайно, показувати на ділі. Ну, а доверху пройдемо, а потім повернемось вниз, щоб це все показувати поетапно. Доверху ми нанесли матеріал. Не чекаємо, поки він висохне, а поки він ще мокрий, ми його притушовуємо, прижимаємо. Тобто зменшуємо його фактурність і видимість малюнка самого. Великі такі помазки, ми їх просто затушовуємо маленькими рухами такими. І все повністю проходимо таким варіантом, маленькими короткими рухами. Чішечки додаємо в тих місцях, де немає матеріалу, мало його просто. Потім ми все будемо ще додавати достатню кількість, тобто ще один шар, грубо кажучи, накладувати. Але зараз потрібно це все зменшити малюнок. І проходимо до самого верху, нагінку його підтушовуємо. Потім будемо чекати, поки хвилин 10 воно трішечки почне схватуватись, підсихати. Звичайно ж, на великій стіні це все важче робити, тому що потрібно постійно відриватися від одного місця і повертатися до іншого. Але такий спосіб нанесення подобається замовникам. Тобто ми його пройшлись. Ще раз примотували і залишаємо в спокої на 10 хвилин. 10-15. Підемо поки наносити іншу частину відкоса. Певний час пройшов, матеріал підсох трішечки місцями. Тепер ми додаємо локально. Набираємо певну кількість матеріалу і додаємо так невеликими ляпушками місцево.
точечно, як то кажуть. Це все для того, щоб малюнок був у нас насичений і на стіні була достатня кількість матеріалу. Бо сам матеріал, він же ж є якби захисне покриття. Тобто, чим грубший шар, тим краще вона захищає стіну від подразників. І тим важче його пошкодити. І просто також розтушовуємо це все довільними рухами. Гарненько розтягуємо його. Не заступай. Повністю на всю довжину відкосу наносимо одночасно. І потім даємо знову підсохнути. Коли вже побачимо, що матеріал втягується, зменшується в розмірах, тобто він всихається, потрібно буде це все зашурувати. Наш матеріал вже підсох, наш другий слой. Ми наче як змочуємо матеріалом кельму, тому що щоб насуху не терти. І відповідно додаємо в тих місцях, де ми бачимо наші розводи. От. І потім це все ще раз перешуровуємо гарно в довільних рухах. Якщо десь матеріал ще вологий і тягнеться за кельмою, там залишаємо потім. Потім ще раз прийдеться прогнутися і дошурувати його. Отак ще раз додаємо трішечки і перетушовуємо. Закриваємо ось такі помазки. Вони не сподобались чомусь замовникам, тому ми робимо так. Ось як гарно виглядає, коли поєднувати базу із сірими відтінками. Біло-сірий мрамор. І наша світла основа. І елементи декору. Тобто акцентна така стоєчка у нас вийшла. Все задекоровано, ніяких обоїв, ніяких стиків від шарувань. До речі, ось при такому освітленні можна побачити, як гарно грає лава на стіні. Відкоси. Це, до речі, дуже популярний матеріал. Чомусь дуже подобається він замовникам. Не чомусь, а тому що він виглядає шикарно. Він надійний і піддатливий до реставрації. До речі, деякі ситуації бувають, коли потрібно реставрувати. Отже, робіть, пробуйте, все у вас вийде. Ні, телефонуйте і ми вам допоможемо. А загалом, хай вам щастить.